31 перші літні Олімпійські ігри 2016 року відкрито. Урочиста церемонія відбулась у Ріо де-Жанейро на стадіоні Маракана о другій ночі за київським часом. У шоу задіяли 35 тисяч людей, 12 шкіл самби, понад 5,5 тисяч костюмів. У церемонії також взяли участь близько 12 тисяч спортсменів з усього світу. Прапор української команди на арену вніс чемпіон Олімпійських ігор 2000 року в Сіднеї 48-річний стрілець Микола Мільчев. Останню з двох. Сот збірних на арені Маракана пройшла делегація Бразилії, господарка Олімпійських ігор. Майже 80 тисяч людей спостерігали за урочистою церемонією на стадіоні, і близько трьох мільярдів дивилися трансляцію. Олімпіада в Ріо триватиме з 5 по 21 серпня. Це будуть перші олімпійські ігри у південній Америці.